Співробітники німецької залізниці Deutsche Bahn провели 4-годинний попереджувальний страйк з 5 до 9 ранку. Акція торкнулася руху швидкісних поїздів, а також потягів міжміського сполучення. Перебої сталися й у регіональних службах. У федеральній землі Баварія були припинені всі перевезення. Залізничники оголосили страйк після того, як на переговорах у суботу керівництво компанії відмовилося піднімати їм зарплати на 7,5%, натомість запропонувавши менше.